почати? Сьогодні в мене дуже буде цікавий день. Оця програма в мене буде від понеділка до четверга, і вони різні будуть. Тобто сьогодні я буду гуляти по Пензу, потім завтра ми поїдемо в Прагу, в середу ми поїдемо в Карлові Вари, да, і замок Локет. Я хочу спробувати зняти Пилсень, тому що це мій перший раз, коли я знімаю на оцю камеру, на оцю нову камеру, і мені дуже цікаво, як вона працює взагалі. Взагалі мені дуже подобається зараз, що ми взагалі робимо. Тобто ми там поділились на різні групи і зараз говоримо англійською, тобто знайомились там з одним з одним. Я вже познайомилася з деякими людьми, і вони дуже приємні. Я дізналася, що я можу, в принципі, говорити англійською спокійно. Типу не задумчуватись, просто спокійно говорити. Це дуже круто. Thank you.
І знову всім привіт. То сьогодні я їду в замок Локет і в Карлові Вари. Доволі тепло. Я очікувала, що буде так десь за 1 градус, бо зима зараз, і по суті повинно бути холодно, ну, а ніфіга. Скажімо так, після вчорашньої Праги мені Карлові Вари здається дуже таким вільним. Ну, не те, що вільним, просто тут не так багато народу, як було вчора в Празі. Там було дуже багато народу. Воно дуже вкусне. Не поїсти. Я хочу десь кофійок купити. Але я не бачу, де можна його купити. Я не знайшла, тому в мене по плану. О! Макдональдс! Ну, я там тільки поп'ю, бо я їсти особо зараз не хочу. Тому візьму собою просто купити і піду вже туди назад. Хотіла я каву попити. Купила, блін, холодне. Ай,
дивлюся. Окей. Okay.